мене сьогодні такий насичений день. Я і не очікувала, що він таким буде. Не планувала. Але не відмовилась від пропозиції провести його саме так. Тому що зараз таке життя, що нічого не можна відкладати. Ні на завтра, ні на післязавтра. Тому що самі розумієте, чому. То ми приїхали в парк. Не жалкую. Багато людей, звичайно, кожен намагається отримати якісь емоції. Ой, Боже, яка краса. Мисливський двір. Грушка. Клас. Цікаво, про що тут шашлички. Саша Крама. Ранкове шоу.